В районі операції об'єднаних сил розірвався міномет «Молот». Вибух стався вранці в одній з військових частин. Як відомо, військовослужбовці готувались дати відсіч агресору. Вони помістили міну в канал ствола «Молота» і потім пролунав вибух. Про причини інциденту розповіли в прес-центрі операції об'єднаних сил. За попередніми висновками первинної перевірки, яка здійснювалася безпосередньо на місці, де відбувалася бойова робота, та в ході опитування поранених військовослужбовців, з'ясовано наступне. Ймовірно, причина розриву міни полягає в невірній підготовці боєприпасу до стрільби, в тому числі недотримання правил її зберігання. Також військові спростували інформацію про трьох постраждалих. До лікарні потрапило лише двоє, і їхньому життю, переконують, нічого не загрожує. З приводу цього інциденту вже розпочали кримінальне провадження за статтею порушення правил поводження зі зброєю. Втім, волонтери на своїх сторінках у Фейсбук переконували, що міномет експлуатували правильно. Тож у деталях інциденту правоохоронці ще будуть розбиратись.